Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Слово депутату». З вами журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною народний депутат України Андрій Вадатурський. І ми будемо говорити про питання, які більше стосуються інфраструктури Миколаївської області. Тож, перше питання, давайте поговоримо про шляхи, а конкретно про ту ситуацію, яка має місце в Новобузькому районі, де, зрештою, проблема шляхів і невирішена ця проблема вивела людей на таку от громадську акцію, яка мала місце от буквально декілька тижнів тому. Прошу. Добрий день, дякую за запитання, але хочу поправити вас трошки, тому що це не питання тільки Нового Богу. Да, взагалі у нас в Миколаївській області дві дороги, які найгірші в Україні. Це дорога Н-11, Миколаїв-Дніпропетровський, Миколаїв-Кіровоград. Тому тут багато чого можна сказати і чого вже казали на різному рівні. Але я хочу сказати, що це було вже друге блокування цієї дороги. Перше було 10 вересня, коли люди вийшли на трасу і просто перекрили, да, вимагали якісь дії. Друге, у нас в жовтні був президент, який відвідав два підприємства, це «Небулон» і «Заря». І коли до нього звернулись з вимогою, да, з проханням допомогти нарешті вирішити це питання, то він пообіцяв виділити, сприяти 52 мільйони. І губернатор, коли відвідував Казанка на 225-річчя, да, він це наголосив і перед людьми в Казанці, і потім в Новому Бузі. Це суспільство сприйняло дуже позитивно, тому що, знаєте, за рік нічого не було зроблено, кошти не були виділені, робіт ніякі не проводились. Тому це була, знаєте, така дуже добра новина. Але що потім? Пропіарились, сказали, да, щось потрібно робити. Знаєте, люди не відчули ніяких змін, тому вони вийшли на дорогу і об'явили безстрокову акцію протесту. Я я зустрічався на тому тижні з депутатами районних рад. Я відвідав біля 8 районів, я зустрічався з депутатами, обраними депутатами від партії «Блок Петра Порошенка». І в п'ятницю вранці був в Новому Бузі, мене також запросили. І ми разом з депутатами поїхали на цю акцію протесту. Мене запросили, так як я був разом з керівником РДА, представляли владу. Да? Довелось десь спілкуватись більше години. Які вимоги були? Да, вимоги були відремонтувати, по-перше, дорогу. По-друге, люди були обурені, тому що вони були і вважали себе обдуреними, а знову обдуреними. Їх не почули. Не почули. І пообіцяли, і продовжують нічого не робити. І пообіцяв хто? Президент. Да, і в мене запитання, чому навіть після обіцянки президента в Миколаївській області нічого не робилось, нічого не було зрушено. Але так сталося, що я тиждень до цього відвідав і Міністерство фінансів, Міністерство інфраструктури, і Укравтодор. Я зустрічався з цього приводу якраз, я казав, дивіться, президент пообіцяв, треба відпрацювати. Да, і прикро, коли нічого не робиться. На якому етапі гальмується справа? Грошей не вистачає, не вистачає? Грошей ніколи не вистачає. Да? Тому ті, хто може вплинути на розподіл, вважаються дуже впливовими людьми. Да? У нас, на жаль, нічого не відбувається автоматично. І це те, що я намагаюся вирішити своїм законопроектом, які, я думаю, все ж таки потраплять до залу наступного сесійного тижня і будуть проголосовані в першому читанні. Але дивіться, я коли розмовляв з Укравтодором, в мене сталося таке враження, що в нас ніколи дороги не будуть добрими. Да? Тому що коли я подивився на ту процедуру, яку нам потрібно пройти, це, по-перше, нам потрібно тільки зробити
Проєкт дороги. Да, проєкт коштує 14,5 мільйонів гривень. Тільки сам проєкт. Який буде? Перше, конкурс, да, по відбіру. Потім буде час на те, щоб могли люди оспорити цей конкурс. Потім сам проєкт. Потім знову конкурс на відбір тих компаній, які зможуть будувати. І це тільки потрібно тільки на відбір потрібно півроку. Це така законна, да, процедура, так? Це законна процедура. Ніхто не хоче зробити навіть шагу, щоб якось прискорити, тому що бояться, що в них будуть, ну, тягати, як кажуть, до прокуратури, да, за зловживання чи лобіювання. У нас такі закони, що у нас краще нічого не робити. Да? Але ж краще нічого не робити, але 30 кілометрів, да, дороги не мають взагалі покриття. Ну, звичайно. Тоді, дивіться, я пішов до Міністерства фінансів. Була дуже така, ну, ефективна розмова з пані міністром. Вона зрозуміла проблему і вона намагається зараз якось її вирішити. Ми разом знайшли кошти. Да? Це було, ну, майже вже 3 тижні тому назад. Я знову звернувся з депутатським запитом. Драфт я вже його отримав, підписаний замміністром в п'ятницю, да? Але він ще не зареєстрований, він буде зареєстрований в понеділок. Вони знайшли кошти, джерело, да? І мені потрібно тільки зараз зв'язати це джерело, кошти, виконавці, це Міністерство інфраструктури і Укравтодор. Да? Мені потрібно буде на наступному тижні зібрати засідання і все розставити на місця. Тому, знаєте, ну, якщо ти не будеш робити, то ти не зружишся місце. І було дуже прикро, знаєте, коли звинувачують в те, що там Вадатурський хоче отримати кошти взиму. Да? Там можна будувати. Ну, знаєте, у нас буде біля 1000 таких звинувачень і пояснень, чому це ми не зробимо. А так, щоб стати і щось зробити, то таких людей немає. І коли хтось намагається щось зробити, того критикують. Дивіться, у нас є області, де будуються шляхи. Подивіться на область Івано-Франківську. Чому там будуються дороги? Тому що губернатор зміг зібрати керівників місцевих, лідерів, бізнес. Вони змогли, знаєте, ну, після децентралізації, часткової децентралізації, міста почали отримувати кошти. Ну, то, що кажуть, там 5% чи акциз пістолета, да? Тому що ми всі сплачуємо за дороги. Вони зібрали ці кошти, частково виділили на траси, і вони будують траси. А у нас нічого не робиться. Чому це так? Про такий момент, податок з пістолета. Я так розумію, мова йде про те, що кожен власник автомобіля сплачує певний податок за паливо. І цей податок централізовано збирається в якийсь фонд, але не залишається на місцях. Не так? Фонд. Ні, дивіться, зараз яка структура? Ми всі платимо кошти. Да? По-перше, купуючи машину, ми платимо 3%. По-друге, якщо ти імпортуєш нафтопродукти, ти платиш 152 євро з тонни. Третє, якщо ти купуєш літр бензину, наприклад, да, то ти платиш 4 гривни акциз. І це все зараз йде в загальний бюджет. Да? І вони розподіляються, як вони вважають потрібним. Да? Наприклад, сьогодні вони отримали, сьогодні вони сплатили на якісь потреби, а завтра, коли потрібні якісь кошти на дорогі, то вони вирішують, на яку дорогу витратити, скільки витратити. Тобто по залишковому принципу. І це я намагаюся змінити. Да? Я зареєстрував законопроект, тобто два законопроекти, які вносять зміну, і що вони роблять? Ми створюємо державний дорожній фонд, який виконує дві речі, повинен виконувати дві речі. Перше, збирати кошти, да, і ми будемо відслідковувати, скільки коштів ми сплатили. І по-друге, як ці кошти будуть використовуватись. Я хочу зробити так, щоб ці кошти використовувались тільки на будівництво і реконструкцію доріг. Тобто цільове призначення. Да? Тобто ці дві речі. Дивіться, я хочу сказати, це не
якась нова новела, да, це вже працює більше 10 років в Польщі. Це працює також в Германії. Я хочу просто сказати на прикладах, на цифрах. Да? У нас находження з акциз десь, ну я скажу в євро, да? Там чуть менше 700 мільйонів євро на рік. Всього-навсього. Ми платимо десь 200 євро акцизного збору на тоні. Так? І збираємо 700 мільйонів євро акциза на рік. В Польщі вони сплачують в 3 рази більше, 600. І вони отримують 8 мільярдів доларів. Да? Тобто всього-навсього в 3 рази більше акциз, але прибутки. Але отримують гроші, ну, в 13 разів більше. Чому? Тому що я вважаю, що ми більше платимо. І нам потрібно це ну, відслідити. Раз. І по-друге, є контрабанда. Я впевнений, що є контрабанда, де кошти не сплачуються. Да? В Німеччині, то там в 4 рази більше, десь 800 євро. І вони отримують 50 мільярдів євро на рік акцизу. Це вже можна щось будувати. Автобан їх не знає. Дивіться, у нас нам потрібно вирішити, якщо ми хочемо мати дороги, то нам потрібно знайти кошти для будування якісних дорог. Оце все, знаєте, то, що там кажуть, давайте ми будемо ставити вагові комплекси. Я розумію, їх треба ставити, але це не вирішення питання. Нам потрібно почати будувати якісні дороги. Ну, наскільки я знаю, якісна дорога – це порядку 10 мільйонів гривень за один кілометр. Да. Це десь так і є. Тобто... Я думаю, що якісна дорога коштує від 5 до 10 мільйонів гривень. Да? І я впевнений, знаєте, я спілкувався на різних рівнях. Я знаю, що люди просто не розуміють, скільки кілометр дороги коштує. Тому що там дуже багато ну, корупційної составної, да? Там дуже багато транспортної составної. Тому що ну, всі знають, що кілометр дороги на Львівщині буде коштувати не таку суму, ніж в Миколаєві. У нас в Миколаєві є кар'єри, у нас є цементний завод, у нас ну, все можна зробити так, щоб було і якісно, да, і ну, недорого. І тому моє завдання – показати суспільству, скільки повинен коштувати кілометр дороги. І я це зроблю, да, тому що є політична воля і підтримка президента. А то, що там не розуміють на містах і кажуть дурниці, ну, це така, це боротьба з системою. Часто, коли читаєш стрічку новин в Фейсбуці, і там є така публікація щодо того, що, мовляв, давайте зробимо платні дороги, запросимо інвесторів, якщо держава не може побудувати нормальні дороги, давайте запросимо приватну якусь силу, яка зробить там 100 кілометрів дороги, але буде брати, наприклад, там 10, 15, 20 копійок за кілометр. Ну, це реальний варіант, чи це все ж таки... Реально, але це ми зараз зробити не зможемо. Дивіться, в першому варіанту мого законопроекту про державний фонд я також намагався ввести цю ну, позицію, да, отримувати платню за дороги. Але ми потім, після спілкування з фракціями, після спілкування з міністерством, ми вирішили видалити цю норму, тому що потрібно робити шаг за шагом. Ми повинні спочатку зробити фонд. По-друге, ми повинні почати брати кошти. Це вже буде новий закон. І дивіться, скільки брати коштів. Да? Хто може це порахувати? Тому нам потрібно спочатку вибрати стратегію розвідку, потім почати будувати якісні дороги, потім ми повинні побачити, скільки вони коштують, да? І потім розрахувати, скільки нам потрібно брати коштів за це. І потім можна віддати на експлуатування. Разом з державою, держава як партнер має отримувати кошти, але слідкувати і за безпекою руху також на ділянках, да, повинні, ну, компанії. Ну,
це хороший проект, я думаю, в майбутньому до нього ще повернемося, але повернемось давайте все ж таки до доріг на Миколаївщині. Зараз йде зима, ви уточнили, що в принципі в теорії можна будувати навіть. Та можна все збудувати. Дивіться, що треба зробити для того, щоб забезпечити там хоча б мінімальну прохідність взиму? Щоб там дивіться, там, ну ви ж знаєте, яка там траса, да? Там, ну, просто казати, що ми нічого не будемо робити, це, ну, верх дилетантства, да? Це просто піар-акція, ті, які боти просто пишуть, тому що вони отримували команду. Нехай проїдуть по цій трасі. Та там можна просто зробити мінімальний якийсь ремонт і вже можна їздити по цій дорозі. Да? Там такі ями, які просто потрібно розгорнути, да? І насипати щебня. Я не кажу там, ну це перше, не кажу там повністю відбудувати цю трасу, ну хоча б війти в зиму. Да, нормально, щоб люди могли поїхати кудись взимку. Да? Це по-перше. По-друге, я хочу привести приклад, да, тому що я працював в компанії «Нібулон», і ми також будували і дороги в тому числі. І ми побудували дорогу ще в 2002 році. І знаєте, я хочу також сказати, що коли кажуть, ну це зерновози все розбили. Я хочу запросити цих людей, які це кажуть, на підприємство. І нехай вони побачать ці дороги, які були побудовані 13 років тому назад. Вони в гарному стані. І ніхто їх не ремонтував за цей весь рік. І повірте, навантаження на терміналі «Нібулон» найбільше в Україні. І там все працює, там все нормально. І знаєте, часть цих доріг були побудовані взимку. Коли ми розгортали сніг, і ми будували ці дороги. Це якась окрема технологія? Чи? Ні, це є нормальні технології. Ті люди, які будують, а не просто пишуть в фейсбуках, вони розуміють, про що я кажу. Ви сьогодні говорили про законопроект вашої роботи, про дорожній фонд. Яка його доля має чекати наступним чином? Коли ми будемо бачити результат, коли він буде, має голосуватися? Дивіться, я пройшов перше транспортний комітет. В транспортному комітеті є повна підтримка, одноголосно підтримали. По-друге, я в середу пройшов підкомітет бюджетний, да? Там, де я очікував найбільш напругу, тому що проти Міністерства фінансів. Да? Тому вони казали, ну, по-перше, це розбалансує бюджет, вже, який зроблений на наступний рік. Да? І вони просто, ну, я їх розумію, вони не хочуть втрачати ці важелі, тому що, ну, 20 чи 25 мільярдів гривень десь іде окремо. Да? І тому вони, звичайно, будуть виступати проти. Але ми отримали підтримку від депутатів на підкомітеті бюджетному. Я хочу, ну, я думаю, що ми в середу будемо вже на комітеті, і якщо ми його, якщо підтримують, ну, в будь-якому разі, я думаю, вже наступного пленарного тижня ми будемо розглядати увесь комплекс, там, три законопроекти, які повинні змінити, ну, корінним образом, да, ставлення до доріг. Дякую. Давайте на цьому поставимо крапку. Шановні глядачі, на цьому час програми «Слово депутату» вичерпано. Зі мною був народний депутат України Андрій Вадатурський. Ми говорили про дорогу і інфраструктуру. Дякуємо за увагу. До побачення. Дякую.